Отак от. Можете заходити. Ось в такому стані у нас внутрішнє приміщення нашого підвалу. Туди навіть зайти неможливо, воно залите, ще й криси валяються і все. Ми вже один раз збирали їх, мало, треба ще йти збирати. Жителька будинку 2 по вулиці Дослідна станція Любов Дереведмідь каже, укриттям, що розташоване у підвалі, могли користуватись понад двох десятків жителів цього двоповерхового будинку. Враховуючи те, що посилилися обстріли, вчора, сьогодні, куди нам бігти? Як мені об'яснили в райісполкомі, то це саме найближче, це опитна чи досить. Жителі будинку направляли колективне звернення до керуючої компанії «Мрія», що обслуговує будинок з проханням вирішити проблему. Відповіді на нього ми так і не отримали. Звернулися по-другому, другим зверненням. Вже повезли його в саму «Мрію», щоб вони прийняли, тому що цього ми не дождалися відповіді. Спитали.